Тое робіш, гэта робіш, а не ўсё не падабаецца. Ну так, ну так. Ого, а стримеры сядзяць тут там не гадзінамі і б'юцца з тымі заставкамі, вось гэта ўсё. Я вось якраз чамусь спазніўся, пакуль ты не стала, што мне пісаць. Шкада, што мы не бабы, хаця б цыцкі выставілі, то было б на што глядзець, а так, такой заставкі робіць, слухай. Да, конечно. Жыццёва. А што Мне Лёха падараваў гэтую, як це, подписку на фітнес якусь канал на Твичы. Кажа, зайди, паглядзі, вось себе подписка. На мой канал ніякіх подпісак не робяць, а вось на іншыя такія вось. прасоўвае цыцкі, карацей, малацы. Ну, вось такі он чалавек. Карацей, я Вообще, просто камаз піша, прасмотрел. заставкі можна рабіць з цыцкамі, тогда ніхто скардзіцца не будзе. Ну, а потім Слушная завага. розчаровання і адписка. Бейст. Во, Лёха тут прыйшоў. Лёха, вітаю. Я быў на трансляцыі, не было. Всё, ну просто тут пачуў размову. Я пачуў галоўны і просто прыбег на гэты самы. И коробок вверх. Так я не скончыў, просто зайшоў неяк на Twitch, нікога не было з нашых, і бачу, што хайпіцца нейкая дзяўчына. Як гэта завецца там, калі просто Хайпавоз. транзіць. Не, транзіць просто сядзіць і на камеру транзіць. Just chatting. Just chatting, во. Вось, з гэтай катэгорыі. Там сидзела і глядзела 3700 на той момант. І що ви думаєте, нешта добрае казала? Капец, просто. На беларускай ці на якой? На ангельскай яна размаўляла. А, ну да, конечно, чым хочам. Просто вывалила свой третий раз памер грудзёў, там нейкая спадніца была яшчэ кароткая, ногі задраўшы на крэсле сядзіць. Некую лухту верзію. Не, ну мы таксама можем зладзіць кукінг стрим без гэтых, без шкарпетак і ўсё. Это будет кокінг, а не кукінг. Не, кокінг не ведаю. У кого кокінг, у кого... Колькі мы прастрымім, да. Ну, слухайте, я Нормально мы прастрымім. бачыў, глядзеў, там нават не натуральна была, а гэта намаляваная, которая як Шаграэль. Ну, толькі таксама з... Там сядзела Ютубер. 12 тысяч людзей, уявіце, і ей накідалі там сабак, гэтых усякой херні, я палічыўся за стрым, ну, на той момант, калі я гэта ўбачыў, у яе было каля 100 тысяч доляраў за стрым. І я такі падумаў, ніхера сабе. І потым, колькі я пасядзеў, паглядзеў, палазіў, што яна там здымае, нейкія гульні, і больш трындзіць, нейкія песні пяе. І потым гляжу, Можа, гэта за 10 хвілін яшчэ 20 тысяч дадалося. 20 тысяч доляраў за пару гадзін. Да нічого, прыйдзе час і... Нам бы толькі дай падрахаваць чужыя грошы. Ну. Так, що здається. Лепаса, наконт прамаляваны, тыпу, гэтае самае, калі б завітаў на гэты галуінскі стрым, ты пабачыў, што якраз такі я там дзяўчыну выставіў. І тут таксама добра прамаляваны. Ну, неяк не дапамагло. Ну, там, пэўна, свой натоп. Ну, яна, я паглядзеў, яна, мусіць, гадоў 6 ужо набірала. Ну, там фаловераў некалькі мільёнаў. Ема. Ну, сур'ёзна, але ж там не натуральная такая сеть, пішчыць, голас гэты змадуляваны, ну, як яго. Так, ребят, мне сила Ціпки прапануе стрым з гэтым Руді у бікіні. Руді гэта ўжо не патрэбны, ён там ужо, падаецца, гэты рэкламадаўствам займаецца, там ему ўжо даюць лідская там. А, ну Кеглямі. Так. Я не ведаю чаго, але у меня особо не отображается стрим Лепуса. Асобна А, гэта не, як все, маеш на ўвазе? все, я знайшоў. Гэта каб я лутаў гэтыя поінты. А я вам зразумеў. Так. Ага. Лепус у тебе 30 секунд ідзе, але чамусьці чорны экран. А, все. Бачу, пачынаецца. Ну що, пані Лепус, організатор? мабыць, пачынае нас гэта інвайціць. Ты ўжо ці не? Тю-тю-тю-тю. Дзесьці знік. А, ну так, Лепус адышоў крыху.
А яка мапа? буває, буває. Плюс 3. На месте плюс 3, что это? Ну, я вернувся все туди. Все, Знаю. Все. start invitation. Зам'ютимся, переданул. І давай протягуємо. Не. Анастасия, вечер. Не, вот тут котка скинула с полички и сама кинулась, бляха. О, котки. Это жесть. Она неколи себе скинула вазон и отбила себе, ну, конец хвоста. Я проснувся. Гляжу крылья? дома, и что за холера. Ну и такие зломаны, ампутировали мне сантиметры 3. Капец. Дякую, Анастасія, працюху ви змагаєте. Так. Host friend, different public, host friend, host friends. Great. Так. Що це? Стронці стрима збоку від нікнейма стримера стоїть познака. Плюс 3. Коли на її натиснуть, показуються ко-стримери. А, ну так, Що? ми у чотирьох Вірші, стримимо. вірші. Я так Є. не зрозумів. Є, join. Join. Ну, я, здається, долучився. Що Join. там? Стрімльохіді, це як? Геза. До стриму Together, так, долучився, але ну я не веду чому, я не бачу імідж. Я так само не бачу. А меня можно запросить як-то? А посилка у прогульні лежить. А, все, ты- я тупий. Пробачте, Так, а чому мені нема нічого? я після праці. Ну то ми даруємо Ми після ще- праці. ми це ще- Ми зрозуміло. ще після праці, а он на от сьогодні гэтага. Сьогодні тебе ніхто не Менеджера зґвалтував? тронув. А? Що, ніхто тебе не зґвалтував? І сьогодні з Вазеліном просто було. Ой, знов гэта призвичка дрэнная. Змякчили. Гэта калі начальство ідзе на сустрач з працаўнікам, вазелін выкарыстоўвае. Все так. Хто не знайшов? Лепус, image works. А чому ти не приходиш? А ведаеце, мне не так давно Пішли. з Вазеліном трапілася цудоўная просто кат-сцена. Не, гэта скетч, карацей, український. Бачили, мабуть, про Олімпійські гульні? Ці ні? Ой, дякую за фоллоу, шановне алінатці. Бачили про Олімпійські гульні ці ні? Не. Все максима. Ну, карацей, калі коротко, там інструктор українець навчає, як кататися на лижах русского. Ось, і він там часом йому каже, що, типу, там схил такий, ну, коротше, просто вертикальний. І росієць питається, не занадто моцний для мене, як для новішка? Він такий, ні, це перша складаність, давай вперед. Ось, і він такий, а лижі мені змазали, і він такий показує, во, вазелін. А він такий, ні, типу, їм ж жаду помажуть. Він такий, ось дурний, бляха, ми їм лижі змазуємо. Я на себе думав смарується. Їм був. Вітаю, там шпатейте. Nothing to add, sincerely saying. Вспомнив, що у мене є магічна кнопочка, яка дозволяє розмовляти, поки хлопці розмовляють і вони мене не чують. Не, ладно, локпікган я покинув. А я згубився. Хто нагадає, де мені набойчики взяти? У сват-рум, бро. А я пішов у тренінг корпніки. Там, до речі, так само щось може бути. Вась. Нема, я вже облазив усю. Так, Чи чомусь мені, щоб у мене... так, хто у мене тут? Шагрель з гейм. Котик, що здарилось? Так, Так, это хто у мене йде? Хай лейтенсі. На Я место? намагаюсь долучитися, у мяне Ага. Хлопцы, вы возьмите что-нибудь больше такое Меня просто- мультикамовое. прихильний діє чорний екран. Ой, чекай, У мене Джек Бланк. заряджено. Здесь треба. Статний пригожий намити убрани. О, вітаю, вітаю, дякую за І фоллоу. він має що вам сказати. Усі, хто нас чує, рихтуйте вушки. Давай, диявол. А де ти сагриця? Пустыня. Там, Модерна. Сеттинги. А, валідацію файлів? Дякую за фоллоу. Так, yes. Yes. Дякую за exactly. File validation. Yes. Yes. А, Там manage. а мені подається, я на умінні розперділася. Може пістол? А, мені просто до мене вертає.
Property. Ось, короче, Game Property, Installed File і Verify Integrity of Game Files. Там, звичайно, Helps. Коли що. Ну, я думаю, Ой. що у Шагелі по-українську, скоріше за все, стоїть. Скоріше за все. Так що ти там розказуєш своїм... А, там, хіба тут українська є? Де, у У Стімі? Steam? Ні, Steam у мене по-англійську. А, Ну, Verify Integrity File, що ти тут? ну все, добре, я это, не прадбачыў. Я пос... Ну, я гульню толькі усталяваў, там, гадзіны там, павінен. О... Тут, дарэчы, Не, Максим і Лёша тут унізе там трэнінг-раунд ёсць, які Мы там ободяемся. калі вы пройдзеце, я Паходзіце, пагуляеце. Окей. Трэба толькі сабе набойчыкаў У там. нас атрымалася тебе зафарміць гэту ачыўку з револьвертамі ці не? ну, здаецца так. Ну, добра, калі так. Як гэта А працуе? я пайду галтаваць кава-машыну. Ну, короче, 5 раз трэба попіць каву, каб атрымаць ачыўку. Где? Запар. І пасікаць? Тут, Ну, тут у брифінг-руме ёсць кава-машына. Не меншуюць. Типа, там, Сам собой короче, размаўляю. трэба выбіраць каву, 2 монеткі лепус, не забудь, класці трэба. Тада ўсё больш Футураме. павінна спрацаваць. У футураме трэба было 100 разоў каву папіць, каб атрымаць не толькі ачыўку, а і суперздольнасці. ну і ўсё, як закіну дзе 3 можа манеткі. Не, ўсё. І што? Глядзі на месца выдачы. Ось, і там павінна з'явіцца там опцыя, паставіць гэтыя. Не з'яўляецца, у тым ты і справа. А ты выбраў, які напой хочаш піць? Напой, монеткі? У мяне... не. Ну, у мяне як і мінулы раз, не працуе. Пра кава-машына для мяне... Ну, давай я паспрабую. Кава. Коін раз. Коін два. Глядзім уніз на гэту штуку. Оп. У мяне твой кубачак з'явіцца. Прес. Яно нават лапоча так, як трэба. Ну, спробуй стоячы. Менавіта Рандомна кава, буде. кофі, 2 coins. І уніз вось на гэта месца выдачы глядзіш. А я на что Там ж? так, Так, у у мяне стрыма гляцеў. А, вот, з'явілася, всё. Я, можа, таму што эспрэса выбіраў? Яно не спрацавала. Ну, не, ну так сам павінна было працаваць, але ну трэба піць кофе. Так, ого, там ж стрыма для цього. Шаграйля Ще- подается. У мяне атрымліваецца, я нават не бачу. Я VPN забыўся адлучыць, можа, дарэчы, я вам перашкодзіў. Дайте каву. Ты адлучыць. А Це гарбату есть? магчыма. Ёсць. Але адшыўка даюць толькі за каву. А колькі трэба? 5? Дискриминация. 5. Макс, у тебя аўтамат, ён у машину залез. Каргу. Вы что, здоровится, я не бачу. А я не это не Лепус, страдаю. лепус, ходзям. О, а уж пытаю и танки. А дзе Кавки тут можно быў гэты? попить. Отдай каву. Я ж натиснул. Здесь тут не... Тренировочны. Не, не тут. Ёмана, вось ён, бляха, вось тут ён, яшчэ каву можна папіць. Ході Ну, сюди. бачиш, тут можна. Ці гэта рабіць. Яшчэ адзін апарат. А, Окей. ось, А дзесь Ідзе. тут? Эвіденс знайшоў? Ці там недзе былі? Evidence гэта з Це унізе? правого боку. 5 штук там. Я не рабіў. Evidence Locker. А, Ну, это это Evidence. такое, это треба при... Я, короче, просто зайшов і прочитав, як атрымаць. Вербе, ты махляр. Ён мои 2 монеты з жера, нічого не дае. А ты ўніз глядзіш на гэтыя самыя? Да, як придурок. А ты ідзі крыху назад і паглядзі там все. О, Кулачок всё. поставить. Злева. Прес. Ты что Пресбол. Злева кнопка. Ё-моё.
Націснув зліва і що? Саме складане у гульні виявилось, гэта навучыць людзей карыстацца Кавамат. каваматом. Где тут коты? Блядь, Чому тут курва. дзеркало в углі? Мяне бесіць, я А розбиловать. ты дзе? Надышоў. Вась, падыходзіш, абіраеш каву. Ай, блядь. In use Baymax. О, боже, я нарадзіўся нарэшце. Ура! Все. Ты в обсень Иди убирай лодаут. Паша, Макс, ты можешь Израилю со зброей? Дзе, што? Куды? иди вось, гляди на гэту штуку, поставишь гэту кубок, потом націснеш злева кнопку. Галоўнае, ну, центр монитора обирай. Так, панша Граэль, Сонечка, где ты? Я тебе Я не у бачу. арморі. Судовно, I'm running for Так, you. чому ті у нас на предохранителі стоїть? Мы что, Я на не книжку пам'ятаю, берем? за кого. Ей, кому там кепська? Яка інтрига? Так, Ті мої набойчики. Удар Так. голову. Матч ты. Панша Граэль. Люди, ты коли ты... Ті набойчики мої. Некие отшивки там на колькость... Уж я не взял набойчик. Гэтым беттерин храмом. О. Так? А, ну, там ты есть- будешь Не, я- таргетить чи не? Тебе Не. все равно, если ты уже все. Ні, я не Добре. тільки почав отримав, я... Что, я на Ачивки Добре. Для фану тоді, будь ласка, можеш брати Mirrorgun, можеш брати Беттерин храм і Tactical Shield. Ти розумієш, де шукати? Там відчиняєш, там буде лодаут, там буде main weapon, там буде pistol і long На tactical. X може? А, ось на X. Ну, у мене Ось. асаут стоїть. Ні, нема набойчика? 604... 6... Блядь, 4... 600... 416, не, все так и А. есть. А что у тебя по оптице? Ну, А, нажимай на зброю, там так, будут коллиматор, опции Холосайт глушник. XP P3. Ага. А Underbarrel Grip у тебя есть? у мене глушник стоїть. Не-не-не, Концерт, под глушником далее иди Underbarrel Equipment. Там можешь поставить себе и лазер поинтер. Опа, так це не я. Здесь вдарилось. Як Да, ми додаємося. з гэтага... А, Angled Grip, так. Ну все, у мене это все і стояло. Ну, ми ж раніше гуляли, напевно, ось тоді і були обране. Судовно, давай тоді перейдем до пістолету, бери собі 19-й глок, там А, просто праймері, а, І набою. не стоїть. О, судовно. На глокі стоять атачменти, там RMR Dodge. Сапресор. Окей, поставив собі флешлайт, ці гэты сам. Ну, можеш флешлайт поставити, і ці RMR Dot буде достатково. Ось. І Ну, флешлайт поставив. флешлайт. Ну, на Цікаво, скільки зброю в обойму поінту, ставить? На А. пістолеті флешлайт, із пістолету все одно не будеш стріляти. скільки беруть? За 15 Три- метрів, це безсенсовно. 34 ці... Лепус узбуджається, коли я ближе підходжу. Давай далее, гляди, по Primary Ammunition можеш поставити Armor Piercing у Primary 4 штуки. 4 обойми гэтага повинна хапіти. Леха, гэта Side Arm подготовка. Ammunition 2 можеш поставити GHP. Гэта не Где обходит. тут Primary Ammunition? То есть ти любую зброю відкриваєш, і там вона просто знизу буде. Ammunition і Deployables. Ага. А Ось, П стоїть Ammunition 4. 4, GHP 0, потім знову AP 0 і GHP можеш ставити 2. 3. Ну у мене 3 стоїть. Постав 2, ты столько не будешь с пистолета стрелять. Amazing. Там у куди тебя ти есть додасть? ammunition До АП и є куди deployables. додать? Не, у АП 4 и у GHP... Пойдем постріляємо, покулі він там потарить. Вже хп. Ось, наприклад, ось у голову. Все. Треба який тут Ні, сингл. просто стоїть ще один слот. Чи то під гранату буде? Переключися. А чому гэта? Так, бачу. Ну там Ага. ammunition и deployables. Ну, ніже, Ось. ніже трапляє, бачите? CSGS не Наприклад, треба ту дев'ятку такого ось немає. целиш, А, воно ніже йде. Gas mask.
Тому треба Ось, десь можеш вище поставити брати. флешбенг, можеш поставити О. Дві флешки. щиту, О, норм. на диплой А, десь одна переключився. Шишку можеш С2 одну собери. А лексинган, ну, не ведаю, це треба. Не треба. Ось, можеш взяти Ось один так от. тейзер. У тейзера 6 стрелов. 3 обойми по 2 використання. Ну-ка давайте Один поглядим тайзер ти на береш. это, на Все, останнє ти закачуєш у флешбенги. вище брати треба. Ну так, ну дві флешки. Я не бачу, куди ти потратив. Фішка, тазер і вічні які. А як тут поглядіть? Ну, А, я не а, веду. ти дві ж лукавить. Я скористаю, я не бачу в Ось, этом ось. сенсу, тому F. up to you, bro. Ну, Поэтому нехай можешь, буде. можешь, ну О, добре. скористай. потрапив, бачите Будем там? пам'ятати, що у тебя есть один. Добре. У серце. Нажимаєш Escape, у тебе буде головний лоудаут. Можна ресетнуть мені? Long Tactical під Модель. пістолетом. Ти можеш взяти Mirror Gun, або... Погоди, ти вмієш розміновувати розтяжки? Чи ти не Я- знаєш, що це таке? Ну, розтяжки то я, може, бачу. Ну, ні, відомо, бачили, я підривався на їх. Періодично. Так все, так отдыхать. Крам, Вязи. ось. А, Чому не возиш? Беттерінг крам. А, на X. Що дальше як-то ліхтар? дякую. На C. А, тут вже все написано. А, N? Це був Heavy Armor, Full і Night Vision. Мгм. Все, тут А, кевлар у мене. Amazing. Ні, тобі кевлар, це Кек- Скончився. Кераміка. бо- ми не проживемо. Ось, А кераміка. я знайшов з водою. Я стріляв, він витікає. Все, А що пам'ятаєш? буде? Шагрель, один шутинг рейндж. Ну, він вже гуляв, що ти йому будеш розказувати. Ну, так фізика Да тут ну, файна ну, така. тому, Всім конечно. можна бути. Ну ладно. Ну, головне, коротше, пам'ятаєш, як включати приладу Так, Калининская. Раз, два. Это такая клавиша под бэкспейсом и над Enter'ом, такая специфичная. И Не губляется, калина R. то у тебе включається, это ти переключаєш типа Sight Vision, але ён, ну, лепш за все працює тільки з... Нет, с обоими застаються. Короче, загонники. О, можно так понять? Ну-ка, R. Как тебе хотенько переключиться на short distance. Trailer standing by. Ну, на Ось. контбекс... Под... Не, картей на контбекспейсу. Сам клавіша. Ну, у мене там і слеш стоїть. Клавіатура Ну що? ось, добре. Ну ось, ти поспробуй Я там не включити, признаю. виключити поінтер чи ліхтар на зброї. Тобто ми заходимо, наприклад, на адресу, ти не сумнівався, що це виключати. Просто зараз погляді, потерабігати клавіші і ось. Мгм. Ось. Законно, хто виключається. Та шукаю поки що. Ну, над ентером слешики гати. Ну, може б там призначена у мене інша кнопка. Мені Ну, треба гляди туди. туди в менюхи, я не ведаю, що туди. Звичайно, Є ще просто просто- я на А, мишці так. на альтернативний. ТМБ2. Коли є. А, ну ось, спробуй, головне. Так у мене нема другої кнопки То собі. на миші. Тоді не підходить, звісно. Ну, третій докладні. Ну, Мені наче призначаються туди спробуй. кнопки клавіатури. О. Так это... Ну, я не ведаю навіть, що тобі порадить. Ні, так це що на ладах можна знести. Ну, Ну, я ти, ось зараз він роблю. знайшов, він не ведає, де кнопка. На кнопку V є щось? На кнопку N Night Vision. Не, на V. На V ні, нічого нема. О, не подходить. А, ну, push to talk. VoIP. А, push to talk он же не будет. Все. О, анімешних тянок собі набив на руку. Ну то було варто купити з одним сталсетом. Ну що, ти розібрався, шагрельчик? В смысле не привантажилось. Давай у бої розберемо. Поїхали. Ну,
Давайте. Пошли. Куда? Идем? Go. Смешан пришпільний. Так, ти кажи, яку вибирати. Я не ведаю. Ну, просто складану, де розм'янеться, ніка там. Не, ну разминаться можно завсёды на гэтым самым, на Dormitories. Там складано. На дормі? Ну, Dormitories и там easy и не складано. Дормс. Угу. Гуртожиток. Гэта які? Норс? Чи Саус Норс, по-моєму, ти казав? Ой, чому я не... Sincerely whatever, but лепш... Ну, короче, где стартанем, там и стартанем. Будеш робити Готуемся. брифінг? Мені, блядь, не працює на вік. Окей. Dear Team Members, мы с вами накіруемся на зачистку гуртожитка, где у нас заселились наркоманы, наркобары, и мы всех их будем вязать. Наш мейн таргет гэта іх палохаць, прыводзіць у состояние немагчымасці супраціву і арыштоўваць. Пажадана, все павінны застацца жывыя. Для вас гэта абавязкова, для цывільных застацца жывых гэта very nice, very good. Для правапарушальнікаў potential outcome. Карацей, калі кагосьці заб'еце, ну сумна не будзе, але лепш так не рабіць, таму гатуйцеся да гэтага. Я пропоную назвать сквад тогда вязальщики бабульки, потому что мы будем всех вязать. Вязни. Есть цудоўнае беларускае слово вязни. Ось. Мы з вами подзелімся на две групы. Одна група пойдзе на першы паверх, другая група пойдзе на другі паверх. Не забывайце глядзець за дзверы, праз дзверы, праз праломы, кідаць флешки і арыштоўвайце як мага больш людзей. Калі з вас двое ў паре, адзін кантралюе знешні контур, другі арыштоўвае. Калі у вас у пары, калі у вас там тройка, то як бы, ну, так сам памятаеце, што адзін павінен глядзець, другі кантраляваць, калі што. Моя гэты, бляха, гарыза на апошняй партии. Просто... Тарана. Бойка почалася. Давай затинаем. Бойка таран. Ну все, все проверите протиснуто игры, коли уже можете не проверять, осталось 5 секунд. Тому готуемся. Кажу по дорогу. Ось. Лепус, я пропоную тебе взять деда и усе на место и пойти на другий поверх, а мы с Шаграэлем перший поверх потопчем. Так вот разменяли актальную шлёндру. Хто б хоче бути першим, ці мне? У тебе мирорган? Ну тоді я першим не буду з мирорганом. Буду глядіти, а не буду Так, працювати. 4 з 5 рейді, а чому 4 з 5? Так, чому? Не, это у Гульни такая, тупо зараз все подгрузится. Пишеш? Зараз мне подгрузится. Ну, мені просто грузить довго. А куди їдемо зараз? У гуртожиток. Тоже так. Сіртхі у нас у чатику гэты замбат. Замкомбата. Каже, кинули баловаться, давай слухать дядьку. Блядь, зампа нихуя. Ну, пардон. Хто перший помре, ставки давайте. Я. Дякую за фоллоу. Дякую. Ти на гэтым мішані ніхто не помре, ось там. Ну я памятаю, что там больше-меньше просто. Один ты не откинулся, Амаль, что? Ты лезть не откис, памятаешь? Ну там Что это такое? бывало и такое. Помре надія. Все. Finally. Ну, у меня за того, что каточек, все в это грузить довго. Вот оно что. Оу, Talk reporting. ще приїхали. А який холер у мене огульний чат не працює? Я не Кадрики. ведаю. Ти долучився там? Ну, Все мені на місці, пишуть все тут. +3. Чому не Так, працює? а перший поверх божих на. Ні. А хто є ВРВ з вас? А на спині треба глядіти. На шпія у двері. Вот Це это Дрейк. А, Дюри? У мене на спині. светлое, это репус. Капець, тут, конечно, Я не... світло. Шагрейчик, готові?
Лепус, куди ми? На першому Все, поверсі? бери таран, відчиняй. А, ні, ходім. Чомусь курсор був на іншому екрані. Так а що, куди ми йдемо? Що там, бачиш що-небудь? Рем. Один мы идем. А, хлопці на другий поверх йдуть. Ага. Кажи, що мені... Ён стріляє по мені. Я мальчу не загинув. Яка стріляє? У наркомана зброя її? Ой, як тут на F, стоп, блін. Кричим. Шановний. Ну, я подумав, що може то закладник. Хто Стрілять кудись у бок. казав, що це просто місія була? А хто од'їхав? Все? Хлопцы, крым периметр. Ходім. Talk here. Trailer's ready. Шагрель, вези його. Ага. Леша, не спешайся. Don't move. Як ходим? Entry team. Куди побіг? Trailers incoming. Не забивайте. Ходім. Давайте влево. Put your hands up and get on the ground. LSPD, don't move. There. Так. Element, this is talk. Шагрель, Trailer standing by. тому що там можуть бути евіденси. Так, хто пуляє? А, докази. Мешаем. А я думав, скажеш за міни. Я люблю просто міни знаходять у будь-якої гульні. Ну, по мені то знаходять. Тут такого нема. Police, don't move. Дается. Stay down and turn around. Хлопцы, не пропускайте. Don't get up. Так, не знайшов евіденс. Turn around. Keep your hands up. Шагрель. Ходім за мною. Stay down and turn around. Turn around slowly. Тільки. Не, ну... Так само, ну, блядь. Так, пішов гвалт. Йон нож достав, блядь. Кажу, не спешайте. Треба заходим. Йон достав нож. This is talk. Так. Medical Мені минулий assistance раз standing те by. саме було. This is talk. Proceed with mission. Я Ні, уже лежать безкорисно. Ні, там ще одну треба підв'язувати. Там ще з другої руми збіг. Ходім. Лепус, ували на правый бок линию. Ну, Я покуль погляжу, ты его вяжу. мир Read this is talk. Proceed with mission. То я поспробую тут доглядіти, де вона попхалась. накидаем в кемлайте. Стики на центр. А, ну там... Ти хто? А, ну. Коли хто поверхало, стріляє. Голову? Чи що? Talk to mission. Trailers incoming. Proceed with caution. Hands up, do it now. Talk to lead. Trailers en Там route. як. Один і Talk поки to паскалки element. він Continue блокується, with а я був... objectives. Отходь. Ну, Talk to entry team. Йон стріляв. Лепус, ты далеко где? Лепус. фейр. Ночую за... Тихо, шагрель. Я тебе стрелю, курва. Lead to talk. Got a dead suspect here. Пойдем со мной. Бачим ворога, кидаємо Готове. флешку. Entry Кричим. team. This is talk. Лепус, Continue давай со мной. mission. Там есть двери, треба отчинить их. Де? Ну тут за мной. Ты где? Згубив. У двери пройди. О, вы сюда. Кого-нибудь? Окруня. Темлайн. Ходи Ага, ко мне. ага. Все, стой. Так. Все, прикрываем. Готовы? LSPD, don't move. Get down and keep your hands up. Get your hands up now. Ще одне. Тут тупик. Я на... Хто стріляє? Бля, я не розумію.
Hands on your head. No, no, Now, no, hands no, up. no, Do it no, now. Down on your butt. Leave. Hands up. Паузі знизу, паузі знизу. Reflect on our entire force. Хлопці працюють професійно. А, та й живая ще чи ні? Я просто... Вона здалася. Reporting. Ладно. Він Ні, Максим. там він начинили стрільби по тобі, я вже все. Okay, make me! Так, чекай. Down А, on your knees. Тут уже все. ага. А, ні, слухайте, все. Отрималося, отлагало. Зараз тренили. Все, нормально, пошли на другий поверх, нашим допоможем. Всі тут- Talk here. Trailers incoming. Entry team, this is Ну, Todd. Лешу стратив. Notifying trailers. А ви знайдіть там хлопці на другому поверсі такси. Кого? Бабки? А де він? Там у тупіковій комнаті наприкінці будинку, там де типу як проповідування така стоїть, типу парафі, я не ведаю, як це правильно називається. Алтар? Ну типу так, на алтари. Лежить на самому. Ага. Тут ружанець лежить. А гроші ти бачиш? Де матка Ніка Боска намальована? Що за вас рабі? Ой. Ти б сказав на кафедрі, він стоїть бонг, бляха. Там гроші лежать. Ні, лежить тут коля этого. Officer, Там I have лежить. to go to the bathroom. Знайшов? Того бонг, ще зрозуміли. Ну ось тут. І лякарки. Ліки. Так, це дракси. Не може бути, ні, це оттиски. Алтар. Ну, Зараз 100%. тому. Ну А що, що ви этого не зав'язали? Кого? Це мені подес, ну ось тут лежить. він тяжкий. Усі зав'язані були. що Ой, А, прийшов тут. What? Підкова. не лагає гульня, що можу сказати? Ну, у мене, до речі, ні. Ну, ось каток лагає, а де, Дякую за конечно. гранату, Льоха. Ні, ну, агул все добре, трималося, слухайте, ще лежать пов'язані. Я лежать, я лежу. На яким поверсі? А, слышите? Что? Живи катажик. Так, я просто хотел прошпилиться, але прилетело. Это не я, это Леха попросил. Там вибачай. Ага. Ну, головне, що пришпілився, що тут сказати. Ну то все, завершаємо. Ні? Це ж те щось. Ну, нібито чогось це не хапає. А. Я знайшов перше Що? чого. Перше чого не хапає. Ну, що гривень глядіть уважно під ноги. Ну, я зброю не бачив, як підсвічувалося, коли мене ні, це це зброю ладно. питання. Жовтенький, І... жовтенький. Треба поставити на лаву. Побачимо, зараз скажу тобі. Options. Ви там это, хлопці. Все нормально. Флешбанги вам Все так дані, треба. Ми ж спеціалісти. Ну, для того, щоб ви користалися по призначенню. Подається молодих рецептів. Треба валити. призначення. Ніка повітря тут все ж не занадто. Ну, то тут too heavy. А, ще ж про шалом мені камеру. Ось це правда серйозний такий комбат, там просто ось на брифінгу тут уже флешками кидається один одного. А дошел на 5 хвилин, и тут такое почалось. Не, ну я не ведаю, коли что и пропустили, чекай. но уже Ну, я не все бачу залагало. Options, Talk to lead. Great job, accessibility. entry team. Там Come home for debrief. highlight А, weapons. ну все, что то знайшлось. А плюс? Не, Не так. Ми зробили минулий раз. Плюс. Зараз буде нечто інше, по-моєму. Откачать. нормально. Нечто не подобрали. No officers dead. 4 из 5. А, ну так, мы же стратили одного, ну давай. І evidence. Кого А мы все тратили? важливый реворд с Лёша деда стратил. Максима, а то под конец трансляции почнется. Лёша- Шашки, А, Леша, кажется, я чому далі? Чи ні? Так, так.
Бля. Згадаецца ў цывільны цябе. Трэба слухаць Іртка. Добрая ідэя. На гэтых місіях трэба рабіць аукцыён. А, Каб кожную місію была адзначаная мета, якую трэба праваліць. Ой, бля. І пачнецца тады. Разврат Пишу школу. Содома Гамора. Ходим у школу до Эпштейна, и она больше-меньше простенькая. якую школу да Эпштейна? А, я уже подумал, с батьками в школу, думаю, уже до стольки люди подлеглых. Синустрет, синяк, так и назовется. Там типу, где надо дитячий садочок, ті Нет. школи штурмовать, где Вот. ты... Стрел. А? Move to my front. А, ну погнали там, где эта школа. Дитячий сад. Я зрозумів. Ну, все ж таки, Кола гульня про США. Copy that. Спайдер. Ну, тому, хлопці, ми зараз поїдемо всі у школу, тому беріть МП5, Maintain cover. така ж традиція. Навошта? Традиційна. Ой, жарт? Поїхали. Жарти поїхали. Не всі їх доб'ють Петрос. Ну, це треба этот контекст, культуру. Короче, хлопчики, дівчатки, ми йдемо на адресі організована поставка гэтых неповнолітніх до містера Епштейна, і треба гэта зупиніти, злодіїв заарештувати, а усіх, хто питається чинити супротив, положить балом на подлогу. Балом? Балом. Хто за хепських? Електронним Хто не поінтом. платить? Хто не платить нам? Хто за хепських? А я вот тут бургер нашел полигональный. Де? Великий. Там, где офисы. Леді каточок А, розбуджає. детектив. Покой с детективами. Леді кріпо Прожимаємо доходиш. ігри, хлопчики, дівчатки. Може А, там ну, натиснути, так. кому треба. Хоча я Ну, А, я натискал. Проверьте, как, ну, після вашого плюс-мінус було у наявності. Ну, Оп. там Лепус, Макс, ще на місці. Що навіть? Проверьте. А Ой, у в меня? верхній куче. Що на наявність? Поперепроверяли, хто там не готовий, бляха-муха. Хто тут заставився? Я. Не, не я. Все, Лепус такий. партизан. Зато я признався, зато я чесно. Дуже добре працювало. Це правда. 4К. А, Не соромлюся ну у признати. меня ж каточек АБС вызовет. АБС, я думал, мусит. Чудовно. Алексей. Так. Пардон, Усяслав, мы идем с тобой. Ось мне это не Танечка. подобается. Ну, в сенсе, не Мы то, что ты идешь с Алексеем, а в сенсе, что мы делимся на 2 на 3. Из-за этого 2 на нам- 3. я пропонував би ходити, як ходять звичайно. Команда. Натовпом. Не натовпом, а кожен робить свою справу. Файл. Нехто приймає двері, ми кожен покой. Нехто чистим і все, не спішаючися. Можна. Ну, як тактично гэта робіцца, бо у нас гэта Call of Duty атрымоўваецца, я зараз падаю. Ну, бо- ну, не то, что Call of Duty, мы просто two files працуем. Ну, Нет, там я- можно было, у Дормах можно было two files працаваць. Тут Я так само вибачаюся. можно. Что? Я гэта не заўвага ніякім чынам, але Лепус зараз як дзед. Давайте не спяшацца, давайте. Апетиту так потроху. Спішацца Battlefield буде. Не, ну я бы послухав би старейших, бо вже тримав ножом під дих. Поляжав, поглядів на подлогу, не сподобалося. Ні. Діма, я... Lead, this is Talk. Negotiations have failed and suspects have dug in. Entry team, go when ready. О, слухайте, мені Павліка не чувать, що з ним робиться? А що то з мікро його там Що задушить? це за здоров'я мені Подається, так моцно заміявся, що заблю. залив? Загостило його там. Что чи ні, хлопці? О, так. Так. Що він, коли ти Працює. не голосно розмовляєш, то добре все, а коли ти підвищаєш голос, то відповідно там нечто мікро душить себе. Починає. Ну так, как бы выеживался. Ну что, ходимте, я пойду.
Давай. А ми як гусі за тобою. Ага. До речі, коли бачаться криваві сліди, це вірний признак того, що щось це відбувалося. Так это помидорки. Раз на місяць завжди щось відбувається. Це нормальове. Заходим в турбины. Бывались закатки. Что за той дверь? Я помню, что за этим видео. Так, все. И... Щось Все. підійде знову моцно. No issues. У тебя там что? ВРВ вибачайте. Вибилась? А, ладно. LSPD! Police, get your hands up! Don't move! Hands up! Hands up now! LSPD, hands up! Police, I want to see Іде those наліво чи hands! куди? Put your hands where I can see your hands! See those hands! Макс, справа. Це хто там на мене глядить? Макс, так, справа, вороги. Drop the weapon Будь now! уважним. Hands up now! LSPD, get Тримай down! голову. Идем, да идем. Put it down slowly! Police, don't fucking move! Police, get on the ground! Drop it! Семен, Drop it! Put it down! LSPD, Я don't вже move! зліва. Put the weapon down! Police, drop your weapon! Show me your hand! Put it down! Я Police, вже put it down! The gun! Drop it now! Drop your weapon! Drop the gun! You don't make this any harder! Do it now! Ключом. Можна стріляти. Goddamn knee! Cuffing. Підняв, він стоїть ще. Your hands up! LSPD! Drop your fucking hands up! Let me go. Так, я збив. Doc here. Trailers incoming. Proceed with caution. Я поки перевірю фургону. Ребята, ну, заблокувати двері на вулиці. Doc to element. Trailers incoming. Proceed with caution. Дівчатки, дівчатки, коли лісються, можемо згуртуватися і зайти на дах перевірити. Так ми зайдемо внутрь просто дах. Ні, почекай, там на даху можуть бути... А хтось есть. Ні, так не входіть. Get down and put your hands up! Don't move! Drop your weapon now! Drop it! Put your hands up! Drop the weapon and get down! Не спішайся, Максим, спішайся. Здається. Drop your weapon! Get down! I want to see hands! LSPD! Don't move! Get down! Don't move. Сюди. Do not move! Макс, вибір. I'm here to collect the debt. Proceed with mission. Знову? Живи, Льоха? Ну так. О, бляха. Ви що буває, коли двері, блядь, не клиніть, як то кажеться. Просто заникався у куті і вийшов потім постріляти. Бля, що відбувається? У куті скребе миш. Той випадок, Пишем по версії. не треба Чекай, тут клинити. не може бути з когось ці? Hands on your Зверху head! Do краю. it now! Ні, просто не чіпайся ті двері, ходімте. Doc here. Great work, entry team. Keep it up. Мам, да. Двері на вулиці, Так, коли- чисто. Не так нікого. Що ж? Та дах чистий. Спускаємося на Так, перший блін, поверх. Спускаємося на перший поверх. По сходах ці діє. По сходах, по сходах. Дах чистий, розристий. Ось, короче, то, що ти кажеш, двері не заблоковані. Ось тут відчинилися двері, вибігла жанчина і чел почав стріляти у ці двері. Тобто вони були заблоковані, це б не здарилося. Ось до чого ти веджі потрібно. Готові? Хлопці на руки. For God's sake, there's children here! Давай, 3, 2, 1, поїхали. Down now! Get on the ground! Don't move! Рекомендую флешку. Want to see your hands up! Down on your knees! Hands up! Stretch! Що з флешкою? Не бачу, не бачу. Іду дослідувати. Down on your knees! Hands up! Кидаю флешку. Police, hands up! Чекай, чекай. Hands up! Police, down on the ground! З правого боку чисто. Ми виходимо, розворочуємося. Hands up now! Drop to your knees! Буду глядеть спинку. Looks like our weather is about to change. We're gonna get some heavy rain. Контакт уголовний удар. Ай, Lead the talk. Я не знаю, просто капін не вчився нікуди. Turn around. Don't get up. Stay still. Do not move. Кою зад. Move on. Secured.
Так, контакт за дверью. За дверью Назад, хтось. слушай, назад, справа ворог. Назад, давай назад. Ти ще справа? Ти її зняв його? Ні, там зліва так само. Блять, хто? Хто? На, ти є ще? Повинно бути. Зараз кидаю. Пробуй ось куди мой лазер. Ага. Я направо. Даже вижу его. Зліва так само є. Зліва. Все, зліва я забив. А, я того ще ж так само. І ще хтось виходить. А, це наш. Element, this is talk. Tag him and keep moving. Що за Ну, тут, блін, Нормально. Заходим. Ну что, другий поверх идем проверять? Тут нема. Так. Не придется. Це ще двері є. Може з даху давай спустимся. Тут є двері. Може, дві на двері. них не вийшло. Я идеально на дах. А тут є розтяжки? Нема. Льоха, прикинь, прийшов Нікічел тут нам за спину і став і здався сам. Нічого собі. Нічого. Ну, Trailers notified. Conscience нас замучила. Так, ну у нас все. Зосталося только шукати цивиков. Зостались цивики. Я пойду погляжу, що звонку. Увага, зостались тільки цивики. Я забив чоловіка. І він був дренним. То, може, його була мать і дочка і все таке. Була. Дошки, мабуть, не було, матчі докладно було. Нашов цивика знайшов. Поцілуй його за нас. Дочки. У його навіть принц з сердечком. Ну, все добре. Get down now! Fall in. Що я тобі заблукав зараз в цих коридорах. Я тобі зараз ще раз. Fall in behind me. Зв'язали Ну, табульки. Cover me. Talk reporting. все, Good job, number everyone. one. Roll in. Ну, чудовно, хлопці, зайшли, поклали всіх балом униз. Де за Я тут психотерапевт? один раз пострелю, то як залякать. Ну, молодці, amazing. Ніхто не отлетів. Ну то добре. Не, ніхто не влетів. Все. Да, тільки ноги прострелили. Тактика Лепуса працює, ну ё-моё, заживе. До свадьби заживі. До шлюбу. До шлюбу. 100%, все буде добре. Ну, унизу Ну, ще. Лепі що? гучить, коли про весілля казати, до весілля. Ну, типу, чогось не Ну, до хапає. весілля. Можем Хорошо. сходить на Carriers of the Vine, можем поштурмовать готель. Коли хочеться. Давай і то, і інше. Ось, давай у готель. Ось Нас там часу ми хватить, розділимося, нас там нахлобукають ветерани, як котов. А що одразу як котов? В сенсі? Глядачі, який готель, друже. Люблю ці порівняння. Глядачі, який готель, друже. Ну, Глядачі, бачиш, який готель. Що там? Там є які серйозні, там де справді проблематично, а є такі, ну, двохповерхові, але там не настільки проблематично. Що вже там наклепали? Поглядеть у этой брутал штуденность американскую. Twisted Nerve. Можна. Twisted Nerve, ну гэта жорстка. Там две хати, і там чел, якого треба заарештувати, він шаленець з АК-74. Там треба бути вельми важним, тому що він може висідіти з боку і накидати посраться. Але, ну, з большого махчимо, все махчимо. Ти мене штурхає все этот час. Марч, само, да. Я хотів тебе витіснути сюди, сказати, що все на місце не слухається. Ні, не послухай. Я носик ковырявся по кулі. Аж тебе зникаешь ты с микрофоном. Back my pardon. Lepus, whatever you choose. Все, что обираешь, пойдем. Да мне без розницы. Ну, погнали туда уже, этот Twisted Дай. Nerve. Лепо, збери і одну, а потім другою. Все равно Подшивка нас Хиры с Джонни, выбивать звери. Так, Ну, так. так. А ты тримал?
І мені її, до речі, не дали. Наш Ні. это кумулятивне, там просто великий треба прогрес там. блендатися і ходити. 300 ці кульки Так. треба. Сябри, А, 20, ладно, не вдалося. я буду самим пошли. даним дедом. У всіх Night Vision є? Есть. Вот тут Definitely. А як він включається? На N. Як завсюди включався. Night Vision. Єсть. Єсть. гляньте на тап, поглядзіце ў гэта, калі Паша не гэта. Нам трэба знайсці двух суспектаў. Джон Доу, типу невядомы нейкі чэл. Вось. Хотел. Доу. Цивільных знайсці две лабараторыі з метам. Вось, і знайсці схованку з крыстал метам. Во. Ого. Ну і тут, по-моему, Паша павінен ведаць, нейкія ёсць, я ўжо не памятаю, схаваныя. Soft Objects все так. Definitely. Ведаеш які? Есть. Я вам все покажу. Ну, все тады. Готовыя. Ну тут уважліва, тут їх можуть порезать ножами, все що завгодно. Так, перше, ходимо одним файл. Сейчас включиться назад і глядіть Source. Та ти не кричи так, може просто кажи. З аспектом, а я не кричу, я ось зараз просто говорю, як звучало. О, ось. Ну, я під'їдала зараз моцно. Ну, карацей, глядзім праз вокны з аспектаў, калі ёсць магчымасць, не саромімся, калі яны адчыняюцца в огонь, таксама адчыняем в огонь. Работаем у адным вялікім файле, але, напрыклад, хлопцы старанамі, вы стаіце за намі, тобто я, Телепус, мы падышлі, паглядзелі па дзвер, далі вам disposition, кажам, заходзім, прабіваем, вы зайшлі, прабілі. Толькі потым хтосьці заходзіць. Так. Ці калі мы кажам там дзверы адчыніць, першая флешка. Падышоў, і ён прабівае, у другую адразу закидывае флешку. Ну, не так рабіць першае, другое, трэцяе, мы прагаем, хто Не куры так шмат. хто кідае. Так. Так. Вам сподобається? Ні, я натиснув. Зараз не я. Какая Кто задача? Я притискав. Ну, ще. Перевірив. Вийшло все. Судовно. Ні, ніхто відтиснув. Натиснув знову. Хто тут балується, га? Ще. Не балуйся ще. Гарезлюються. Зараз Я я... гарза, я хуліган, мене не хвилює, грай виконкам. Ну, блін, це треба Міхащу гімн зробити. Ну, ці які-небудь ачивку там, ну, гэта на стріме, который, ну, Лепус, ось як тобі сказати, коли глядиш на Міхася Гарезу, ён вельмі падобны на чалавека навукі. Вось калі людзі глядзяць на меня, ніхто мне ў жыцці ні разу не сказаў, што я падобны на чалавека, які атрымаў 2 магістарскія. Мне кажуць, Паша, ты быдла. Мы тебе ссымся. Высокоинтеллектуальное. Ты просто, коли размовляешь, з рота доставай все, что там есть, и все. Будет нормально. Кроме хуя. Ой, який ти крутий, бляха, чел, у тебе 2 магістрки. Ну ти крутий. Ну, Писали блин. добрые окуляры. Слухай, во, это змеится, да. До речі, так, я ось у окулярах, я одразу такий бодан просто, я ще, не дай Бог, бороду збрив, все, це, ну, маміна синочка. Все, чекаем фоточку у Discord. Жарти не у образу, може так магістерські ти здобити, бля. Магістерські йо, а? Коли знайду. И волосы на бок зачесаны, что, видишь? Окуляры и волосы на бок. И эта кошулька такая, да, белая. И все. Я некалі так хадзіў на байфлай, апранаўся не ў звычайную сваю вопратку. Suspects have taken Ну, там refuge in всякие the area пытанні and трэба are вырашаць. refusing to cooperate. Ну, Move калі in, пайсці, remember памяняць your мадэм ROE, на лепш, and нешта secure the такое. area. Апранаў, карацей, кашульку белую, гэты гальстучак такі, Все, подрубили, достали пистолеты, подрубили ліхтари. Достали все свои облаткования и выключили поинтеры, ну все на чем есть. Тихо. Оперативно с тобой бежишь. Обращайся. Тихо. Я Не выпадково. стреляй. Я... Все. Дед, ты не Put your дед hands up! первым. Hands up!
Да что ли второй включаться? Кто подскажет? Да не Night Vision. Тобі треба взяти пістолет, сіно Night Vision подрубі, так само буде окей. Там Night було Vision. ТМБ-3 по умолчанию, я перепризначив на Зю. Найс бат. Бо не на гэтых. Та, все як Нічого не хочеш. було. Короче, які дом ідем, які по складанню, типа проще, типа простей. Парадку може? А тут нема парадку. А що ж я не так без парадку, то все Тому що вони гарнітур не ніякий. примацьовані до поліклінік. Ось ти видиш, чому Мадура скрали, а когось не можуть скрасть, тому що Осторожно. Мадура не був примацьований до поліклінік. Глядімо в окна, глядімо в Там окна. есть баба, Я два уже человека. Видите, там 2 человека. Очиняем двери. Там озброєні 2 чоловіки. Так, Я взяв ліве крило, монітору ліве крило. Сонечка, ці хто-небудь відчините двері, будь ласка. Відчиняю. І 3, я 2, закидаю. Раз, пацан, 1. відчиняй. Ой-ой-ой. Що почалося? Put your hands up. Don't move. Get your hands up. Чудовно, чудовно. Заходим, помогаем. LSPD, hands up. Drop your knees. Одна Down to your здається. knees. Крию левый фланг. Get down. Now. Hands Чудовно. up. Now. Get down. LSPD, don't move. Hands up. Above your head. Так, я здається. девчину вяжу. Стой, Прикриваємо, стой. хлопці. Що на кон дверей? Я Маємо перший крок. Макс зав'язав. Чекай, тут щось було. Talk to you. Один заголовок арестований. Ясно. Ну, бачите, як добре зайшли. Я осторожно, там будуть щели, хоча за все закритими дверима. Где? Налево? Ну просто Так, зачем? що я доглядаю. Чисто. Я взяв тил. Just gonna fucking ignore me? Чудовно. Это самое надежное. Там чисто. Ходім, хлопчики. Наступную хату берем, что? А, чекайте, а сюди заходите или ні? Страдаем. Пробили. Hands on your head. Do it now. Тут двух человек, не спешайтесь. Чекай. Куда ты, где ты? Цивильно. Talk reporting. Great work. Keep going. А он Стоп, сховался Макс. за шторкой. Тут у меня есть. Макс. Регрупп. Я тут двері відчиню. Будь ласка. Я чиню. Заходимо, я гляджу. А другие поверх шеи? Добре. Так, Ну, Фокс я нічого не можу зробити, бо система так не здихає. Погляди на кота. Right now. Строїніна пішла. See those hands. На другим поверсе баба Нашел выскочила. Hands up. Down on your Все, knees. тримайся, виход на другий поверх. Ми зараз підійдемо. Все, Макс, ми йдемо. Чому тут? Ми ж гуляємо гульню, так? Hands on your head. Now. Перевірив. Так я гляджу. Тут недобре, тут. Ось. Я гляжу прямо. Я гляджу, аби йшов назад. Хлопці, підходимо сюди, йдемо. Все, я Я монітору Макс. коридор. Спокойчик. Поверх, тут є ще двері. Talk to elements. Clean house. We'll take them out. Put your hands up and get down. Get on the ground. Тут нема. Виходьте. Заходимо в один, там поверх тенденси. І тут так само йдеться вокруг себе. Forensics notified. Stay where you are. Talk here. Фокс Secure тепер it. здесь гулять. Так это мы кричим, мы тут не замьютились. Хлопці. Осторожно, тут один. А кто этот? Ну, не мой именно это хлопцы. Знаете, танчики. А кто это? Мені стреляче. Слухай, я Що тебе за- не подстрелю. Что за музыка пошла? Нож там лежит. Talk to lead. А, нажав. Кого забили? Incoming. Крылья Proceed with не caution. ладно, все. Почему? Я думаю, чому ти загинув передо мною? Talk to entry Остановимся, team. вы. Roger, trailers Так inbound. подшутер вирішив. Не поклав турнікетоса. Кто ставил? Слухай, так это ж можно голосование забить и... Talk. Temps Кто notified. помре? Ви забили когось? Это уже было. Ритори трейн.
Хлопці, Suspect ззаді detained. Модеру. Видите, ще один секрет. Бач, тут звери є. Ага. Ще виходить. Я поки в Discord перезайду, бо мені кажуть, що мені Хлопці, які дві... Стой! Это я. Не шпуляйте. Макс. Не шпуляйте, это я. Бачу. О, все, Макс, ходи сюди. Ось тут переход поміж будинками. І ось ті двері складані. Ну, подгляди спочатку, мабуть, ні? Я зараз погляду, доложу. Зразу. Так, тут хімлаб. Тут хімлаб, але тут подається чистенько. Але там, ну, є ще є двері одразу. Я спробую відчинити. Меня тут снизу не могут нас Макс, вони не подпулять? відчиняються, пробивай. Макс, пробивай. Somebody fucking help me. Плюс чоловік. Не бойтеся, я стріляю для попередження, я не людей. Talk to Elder. Confirming evidence secured. Доглядайте, пойду на... Зліва со зброєю. За дверима. Keep going. Keep going. На фронтала. Там між Нічого собі. А що з ним стало? Talk to entry. Ким? Де? Макс, ти що зробив? Какие-то Просто с воздуха съехал поливался. кричить. Hands up! Так, хлопці, хто на чердакі, на Get down and put your hands up! на горищі. Это я. Все, Вон горищі. все. Там що пов'язаний. Все, Talk to lead. Collect what you can and keep moving. все, судовно. Йдем. Хлопці, як у вас справи? Can you at least let me sit down, please? Я бачу Лепуса. Чисто там? Чисто. Чисто прозрачно. No, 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 no. Опс, не чисто, лестница. Пройом. Де? Граната пошла. Воу. Я сгубился. Куда они сошли? Що з лестниці? Я його йду, контролюю. Можна їм казати move to my position. І вони повинні йти. Це, типу, як безпечніше було. Чомусь це не хотів йти. Ну ладно. Може перше поверхні в этом граділі. Ти бляхочку. Я не Осторожно. Вниз. Ти йдеш вниз? Зачем? Все, готовимся идти вниз. Слева отчинена дверь, справа отчиненный спейс и прямо отчиненный спейс. Давай налево гранату. А вы в том же доме? Просто я вас сгубил, где вы в угле? Не, там все, там приехал персонаж. Ми пройшли 80%. Lead, this is Talk. Proceed with mission. прошлу спілку. Ого. Не, нормаляво. Не разумею, куда они сошли. Макс, ты что-то бачишь там? Право є звуки ніякі подозровні. Ось тут двері. Стой. Опа-ну. Не, нікого нема за дверима. Ні, там були звуки. Отчиняй. Так коли нашого забили, так само треба вязать. Officer down, we need terms! Notifying Put your trailer. hands up now! Дайте тут повинен десь Живы? быть проход, а Talk может все равно reporting. сюда. Make them stable and proceed with mission. Сейчас я налево продолжу. Все, там репался. Ну тут хемлаб. Так, ну гэта хемлаба не репортится. Але, ну окей. Там на вулицу виходить, до речі, опасно. Групуємося поки ще по Росі, хлопчики, дівчатки. Може вийдемо тут? Ось тут є пролом. Ні, там ми не пойдемо далі. Нам Put your треба hands up and get on the треба ground! десь збиратися. Так, Макс, Лепус, хто у нас є ще? Хто у нас є ще? Четвертий, хлопчик. Леша не Катошок. Ні, Леша. Катошок. Hands up high! Ні, точок стек. Не, я живий, я тільки я заблукав на Де? гэтым доме, я не знайшов місце, як вийти з його.
На перший поверх Ти спускайся. на першому поверсі, на другим? На другим. Тоді Перший шукай. для Я сходу. А, все, я вас знайшов. Все. Блин, все, ходим. Ви тут вже були, так? так? Справе можна прочекати, що де я. Чи він сюди не збіг, добре. Нам же Ходимся туди натовпом далі. Там є щось вигати, типу, полуподвальне помешкання там знаружи, але там, ну, dangerous. Тонус як справи. Bring order to chaos. Ну що, хлопчики, ти заучинки. Виходьте, що ви тут. Сектор набиваюсь. Макс, выходим, глядим лево, выходим право. Ну, право гляджу, нікого немає. Все, добре, идем сюда, идите до меня. Право А тут хтось ходил, Моє Это такое меркование. сусід. Сусід заходив. Сусід. Ну, осторожно, там Так, далі чому гетто лестниця- полуподвальне помешкання. Лестниця. Лестниця веде куди? Don't move! Ідем у катакомб. Ой, тихо, тихо, тихо. Все. Ще треба? Меня одна... Да, меня же передернуло тут. Борис. Нормально. This is TOC. Coroner standing by. Оксі танки. Suspect isn't going anywhere. Що, йдемо по тунелях? Ага, 2 налево, 2 направо. Але тут ще будуть гетто бомжики. Гример може. Get down on your knees, hands up. Down on the ground, hands up. Ще одного Так, стріляє. беру Police, hands up. гранату за лепусом. Hands up. Да. Don't move. Hands up now. Лежи його. Я лежу. Есть такое. Валився. Там є ще один. Стоїть, стріляється, отходим. Забив його чомусь. Не треба було забивати. Trailers en route. А, бляха, тут справа ще був проход. Я забив його. Police, don't Але не move. повинен бути. Може це був суспект, ні? Proceed with your mission. Ready to go. LSPD. Все, не со сексу миссия. Какая Всё. миссия не со сексу? Все со сексу, что ты начал? Successful? Ну все, successful. Все successful. Все Выходит, полный success. Ну сак, дик. Put your fucking hands up. LSPD, don't move. Не, ось це такое я вам не Down on your казав. goddamn knees now. Тут завалено. Bad. Now, it is Так а now. чому вот заезд complete the mission? А, ну все. Все, ми все зробили, хлопчики, дівчатки. Навіть ще soft objects знайшли. Ну тільки каток трошки Ну, спсував. ну так. От криху од'їхав. Ух. А, А, такая Навод неприкметная, за такий одним неприкметний надпис, то, що це саме спиніть кривотек там і практично ти- цього Ну, звідти. будь... Да, я так само перший раз помер. Койка так, ти же твоя же вёленка про почуті, ти повинен отчувать. Помніш там у 22-му годі був такий смішний чел, який видавав собі за тактичного інструктора, він там робив всяку херню, типу там, Ага. йшов з автоматом, а я йому там з дурним шариком такий, відчувай. Ні, не пам'ятаю. Це був особливий від мемов, відчувай. Тільки криху кпіть, зато я котик розібрався. Ну, це правда. А мені Другим чомусь... разом уже так не пойде, правда? Ні, ну чат, мабуть, працює. А що? Я кажу, Тіртхі пише, що зато я ти навчився. А, ну, База. База даже. на практиці. Раз од'їхав, да і все. Другий раз. Ні, ну молодці, хлопці, стараються. Я пропоную опошню місію. Хто несе? Так. Це. Аж можна на сьогодні. Треба йти. О, надо 9, полова 9. А у вас же ж полова 10. Ну так. Гості є. Чи ні? А, у Шаграеля. Що граю так. Ну що, Да, від- я ж. Я Куда? ж ще одно віджив сюди. Куди сиджусь. Давайте. Яка Давай. там була у нас друга місія на вибору на минулий раз? Ну, я навіть не пам'ятаю. Та О, що? у Дремера так само полова 9 зараз.
Можна в готель некий зганяти. Ну, уже убрали Причем миссию. Давай, давай, Да? доберем. Все. Бризаковники. Бріза Коув. Я навіть не пам'ятаю, що за оно. Ну, отлетим. Чё? Чому тут панчеки лежать? Донати? Ну, Гэта донаты, якія мы заслуговуємо. та? Донати. Я не- На я- донати зараз по фейсу. Це гэта не кліше просто для поліцейських, що донати не жруть. Що? Дык кава ж. Не, я не жруть. Фішка ў тым, што донат вельмі цяжка прыгатаваць нармалёва і атруціць. І іх звычайна пякуць у той же самы дзень, таму яны прыязджаюць, і каб ім там у ежу не наплявалі ці не атруцілі, яны прыязджаюць і Так а кажуць, борщ? што вось гэты донат. Таксама цяжка прыгатаваць. Ну, Ну добре. звычайна, ну карацей, там свой прышпел, я глядзеў, як яны гэта тлумачылі, плюс ім вельмі карысна, тыпу, есть донаты, таму што ён тлусты. Напрыклад, яны могуць падыходзіць, там, калі яны стопяць машыны, яны пальцам так палапаюць крыху, і за кошт таго, што яны да гэта, напрыклад, могуць там есть гэты тлусты донат, отавоікоў. У іх больш такой адпечатак пальца застаецца нармалёвы на машыне. Ну, типу там, мабыць, яны гэта ўжо просто на потым прыдумалі. Ну так я вот и хотел зараз сказать, что вы выдумляли просто какую правду. Ой, якое рэха ў кагосьці, воу. TeamSpeak. Lead, this is Doc. Так, Our TeamSpeak пошел. negotiators lost contact with the suspect, and we believe they а have мабуть set клавіша traps. у тебе Make аналогічність у entry. гульні, тому Exercise що гульневий TeamSpeak extreme був. caution. А, Та, на В. Ось так, коли кажеш. а все, отключился? Ні, наоборот. Благо поінтери. Ё-моё, хлопцы, гэта... Я зразумеў, дзе мы. Ну, тут Усрацца. трэба быць асцярожным. Тут могуць і быць, я не памятаю. Мне падаецца, штосьці ёсць. На складанасці некаторых ёсць меецца. Ну, будьце уважны, тут бегчы нельга. Так, короче, я- Пастки Я будуть стлумачу чи ні? вам зараз. Мы отчиняем двери, тут один шанец. Мы вышли и зафиксовались, и никто никуда не летит, никуда не бежит. Потому что, як только мы рушим, почнется верхов. Зафиксовались, я пойду направо, заблокую дверь. Вот что Павлик гребує заблоковать двери. Тут зусім нічого не тримається без блокировок. І спрабую блокаваць усе дзверы, што ёсць. Таму што калі іх не заблакаваць, яны заўсёды са спіны заходзяць, з боку, дзе заўгодна. Неяк так, зараз мы адчынім без выбухаў, без нічога гэтыя дзверы, калі нікога няма, тады добра. Ну мы ж можем паглядзець. Лето по стелсі пайшов і все. Я не ведаю, як заглушить. Ну, тут дрэнна бачна і невядома. Ні, зараз уже нема, все добре. А, нема? А, стоп, Добре. стоп. Яшчэ забыўся, тут ёсць сцяжкі міны. Там нема з таго боку. О, это ты самые двери, які я адчыняў? Пэўна, Шахраэль. Все, технику отключаем и заходим и просто крыем шерпоинты. Я иду направо. Я одразу гляжу левий поінт. Блять. Police, hands up! А, не, відкрий. Не кричите. А, ні, я не. Тихо, почують. Police, get down! Не кричите. Макс, прямо, глядіть. Одна... Тихо, З правого тихо. боку Назад, хтось. идите. Не, кто тут идет? Там у Central Room будуть. Не бачу, Макс, хто. не виходь, там будуть стріляти. Може флешку? Не иди туда. Не Почекаем. блокуем двери, покуль копьяны не вышли. Мы пойдем по левому боку. Раз, два, двери заблоковали. Проходим далее. Осторожно. Контакт. Your weapons! Осторожно, контакт. Граната. Drop the gun! По ноги. Down on your knees, hands up! Hands up! Don't move! Гранату, я б косяки, Down on your гранату. knees! Вышло, ну бывает. Так, я беру леве, поглядіть, може хтось вибіжить. Кто-нибудь тримайте левый блок, остальные заходим. Now, put the weapon down! Now, drop the weapon! Ранил. Ну все, 3 трупа есть. 2 мінімум.
їх. This is Talk. Trailers en route. Entry team, this is Talk. Medical assistance standing by. Знову. Збираємося по краще, пороще. Talk to lead. Clean house and we'll take them out. Там зброю заспокоїться. Цивільне. Будьте осторожні. Так, збираємося. Тімап, тімап. У покої не Хлопці, проходьте. в центральний рум. Elementary, this is Talk. Ми збираємося, я зараз далі Так, розповім. Макс, Так, слухай. Я тут поки що. Тудано. Лепус, ти там де як? Так, я йду вам команду. Ми проходимо, ми повертаємося назад, і ми можемо закрити. Клин, есть еще кого? У меня больше нема клинов. Нема? Коли А нема, де то каточок? А де каточок? Я тут. Все, движемося. А усі на місце. Я забив когось тут ну, початку. Де ти там? Ти де ходиш? Я спочатку пішов наліво, а не направо. Ось тут я зараз. всех А, зафиксовал. все, Сидона. Глядите Ідем. далее. Далее идем налево, не спешайтесь. Зараз будут двери по левым бокам. Ось, я забив уже. Один застається і криє коридор. Просто Добре. прикривай. А, ты уже пройшов туди? Я вже забив одного. І он у этой, у пральной, і он, короче, вже оформив. Ну ты, Да. давай, Kill. Руди, осторожно будь, потому что тут растяжкивают, коли ты глядишь, что... Все, виходимо отсюда. Не спешаем, проходим далее. У Паши немножко с пингами лагає. Я в Понятно. коридор. Хто право глядить буде? Зараз направо. Хто-небудь правий бок тримає, я тримаю правий бок, ви проходите далей по лівому боку. Проходимо далі. Чуємо Вибираємо. радіо. А, так это ж Exit, хлопці. Тут уже безсенсовно, там просто, ну, нікого не буде. Кого не могу еще туди. Давай, пошли далей. Ну, Есть у кого-нибудь клины под двери, кроме меня? У мене С4 є. щитка у тебе є. Нормально выклин. Мне подобается, На давай. месте. Де? Куди ставити? Один блокнот. Ні, так Тікайте, там тікайте, треба тікайте, я буде поставлю дуже зараз. багато. Куди поставити? Отойдите, дайте, не... Дайте поставить Дайте, клин. там ворог одразу з дверима. Так, як Можна поставити бомбу? палить. Бомбу дайте поставити. Не, Давайте я взломаю. Ой, дверь. все, подставилось. Отошли. Подошли, отходим. Бахай. А як? Просто не бахать? О, нормальово. Ну ось так і бахай. Ну, ви кажете, що... Police, get down! Нормально зайшли. Talk to entry team. Могу ще Stabilize them and send EMTs. кинути ще гранату туди. Tag them in. Get down slow. Put your fucking hands up! Рухаємося. LSPD, don't move down on your knees! Get down! Hands up, do it down! Закладник заходит. Так, закладник. LSPD, don't move! Talk to entry team. Trailers en Это route. разрушение на двери. Ага. Talk report. Notify. Хто каже? Глядим. Лепус, там може бути розтяжка. Могу ще одну бомбу поставити, кому? Не-не-не, почекай. Буду. Подождите. Лебус, что там? Выходим? Putting down a camera. Down and keep your hands up! Down on your goddamn knees now! Keep your hands up! Hands up! Заходимо, тримаємо боки. Hands up! Above your head! Лево LSPD, don't move! Hands up! Keep your hands up! Тише, что Я такое? виходжу на балкон. This is Talk. Great work. Keep В going. ладенках чисто. Похвали. Крыльно. Кого забили? Меня. Talk here. Proceed with mission. Сунули. Я йду по Arms out! Перевіряю Hands балкон. up! Above your head! LSPD, don't всі move! свої. Так, а йось? Мені пушать не треба. Talk here. Medical assistance is standing by. Я за тобой, Леха, поназираю. Ты не супер справишь. Та ні. Такого, ну добре. Down and don't move! Давайте я, може, ще одну бомбу В закладу. шкафу чисто. Тихо. Так, я просто хочу ошибку добить. Все, одиходь, цивільний, одиходь, худшей. Ползи сюди. Чому ні? Ползи. Как реально все таки нападаешь, что можешь сломать любые двери абсолютно на вот колейные шаги. Over there. Move to my front. Provide Ну, cover. я просто ошибку добивав. Ну я не слухається мені.
Опошні юри зостались. А ви знайшли двері, яку замінували, да? Так? Там немає нікого, але ж ти білий двір замінував, я ж міжкомнатний, ні? Да? Міжпоміжкання. Ну тоді просто туди бахаємо. Отчиняю? Ти бачив? Проверь. Добре. Вот это пригоже. А, это студия была. Растяжка. Шкода. Там беру розтяжку знайшов, сходи проверь, що там. Лучше разминировать. Пальчиком так. Тиранися. Разминировать вот кто, чем мне. Так, вам ще треба? У мене всі 4 так скончилися. Почекай. Ну, кто тренировать хочет растяжку? А, у мене скончилось. Планку. Давайте, я веду, я треба так подиходити. Давай. Давай. Как там? Герой. Я бегу все долей. Давай на W. А, все, F. Copy. Dealing with it now. Все, вода. Так, я у покої, який Лепус заблокував, я бачу енемі. Там ходить. Виходжу. Треба удоклонити, розтяжка, ці ніточка. А ніточка, що маєш на увазі? Там же ж, звичайно, ніку леску, чи щось. Hands up! Drop to your knees! Police! Don't move! Police, put down your ground! Hands on your head! Move! Now! Police, get down! Move it! Хонда ці. Get down and don't move! Довго думав. Видатна Тільки що деталь. прийшов гол. Dock to element. Beauty. Keep them coming. Рандомний факт, з голови Шагрейля. Бля. Отшинели. Random facts. Тут записуля якась. Listen here. Left me here by myself. Так, некоторые Хтось разминают. тираві зліва. Хтось є там. Hands up high! Хлопці, тут суспект со стрельбой, треба закидати флешками. Плохо Один есть у кого. вбиває, стоп. У мене одна. Мені ще є. На моїм трупі 4 було. Бля. Так, тут короче чисто, треба закидати флешками. Я ось одну Готові? удалю. Давай. Ну, вибивають. У меня нема. Готовы? Ну, Блять, не помогите. Сколько їх не потратило? Хтось цілується в этой колоні. Сейчас стріляй, осторожно, закладай їх. One upgrade applied. Просто... Так одного повязал. водись. Dock reporting. Send them our way. Entry team, this is Dock. Confirming evidence secured. Lead to talk. Не забувайтеся по зброю подобрати. Roger. Террорист. Спочатку пов'язати треба. This is Dock. Nicely done, entry team. Roll in. Я почув, мене арештував. Так хто тебе арештував? Мы дробили по данную миссию. Ну, И ми добре справились. один Макс произойденул. Ну, Макс криху отъехал. Пошел почти. Це теж опошні, бачите, На стані А зробили віншую. Нічого Ну, собі. кожен Це почав добре зіпати підшивав. Це старий. Мартовські іди гэта складаны мішан, широко кажучи. Ну, гэта складаная місія, вельмі. Бо тут вось гэта тактика перакрыцця дзвярэй клінамі, яна працуе. Ну, просто клініш і праходзіш паступова. Ну, и C4 тоже ничего так. Только 2 дают. Ні, мені сподобалося, шанцювало, да. хутчэй. Льоха молодчина. Його було ефектний уваход такий. Ну, Пух. уваход був ефектний по-любому. Просто Бейонсе Давай. такое пух заходить. Да. Бьонсе так не умеет. Так умеет хто только Леха. застається ще? Не, я ливаю. Я А, ти ще ливаю. гуляй? Так, тільки скажіть, на кого рейд робити, хто застається з вас стримить далей. Ну, я не ведаю, я могу еще посидеть. Ну, у троих будете, знак. Я думаю, мне треба пойти поесть. Ну, тоді нас 3 застається. Ну, ось, нас три. Sergeant Hoffman. Добре. Please call extension Мы мушкетеры. А що Sergeant спортивці? Hoffman, 4-1. И компромисс. Леша ходить тоді нас 3. Так. Все Лишся, ми, шановні, дякуємо величезно за компанію. лишся наступним разом. Був радий. Я ще споткаємося. Так. Давайте, пока. Всім дякую і до побачення. Давайте, хлопчики. Exactly. I don't see them stepping up to help us out on the street.
Ну що, атрымліваецца, сёння не ад'язджаў яшчэ і пан Лепус, і Веры. Ваши шарга тут будзе Самые досвідчені не об'їхали ні разу. Ну, ми, наверное, Трохи пошпіонілі за імі. Так, а вам дякую, що були. Два жовжика, які глядели. Побачимося наступним разом. Я думаю, що завітуєте на стрими. І побачимося ще. До побачення.